І, власне, про війни майбутнього і про поточну ситуацію на фронті ми просто зараз поговоримо із Олександром Усієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю вас. От щойно ми побачили сюжет про війни майбутнього, зброю майбутнього, штучний інтелект, лазерні гармати, роботизація. На вашу думку, чи може взагалі існувати от якась така суперзброя, здатна повністю змінити перебіг війни, ну, наприклад, у такій війні, як наша? Я не виключав би цього. Справа в тому, що війна, вона завжди пришвидшує технічний прогрес, особливо те, що стосується розробок зброї. Розумієте, так було під час кожної війни. І Перша світова, яка дала танки, Друга світова, яка зрештою дала реактивний літак. За результатами, правда, це тоді нацистам не допомогло, тому що вони винайшли якраз реактивний двигун Мессершмітт. І інші війни так само демонструють, що це завжди відбувається, і технічний прогрес пришвидшується. Зараз дуже багато чого змінюється буквально у нас на очах. І я думаю, що далі буде змінюватися так само. Тому що і штучний інтелект, я би додав, роботизація, яка буде рухатися в будь-якому випадку, і пошуки шляхів, яким чином замінити використання, застосування бійців, тобто солдатів на тій чи іншій ділянці фронту, якщо це можуть замінити наземні дрони або повітряні, це теж постійно те, що відбувається, і так далі. І над цим потрібно працювати, тому що це доволі перспективно і це має бути нашою перевагою. Над цим зараз дуже активно працює Захід, до цього долучається Україна, всі разом, тому що в принципі, виходячи із тих напрацювань, які постійно є, зараз помітно, що от якраз західна зброя, навіть не нового зразка, а старого зразка, вона часто переважає російські якісь аналоги, є набагато ефективнішою і кращою. Тому в цьому сенсі, я думаю, що ми будемо рухатися неодмінно до цього фактору, щоб змінювати якраз поле бою за допомогою використання сучасних технологій. Щодо російських якраз технологій, аналогів, як ви сказали, у США зараз занепокоєні, що Росія розробляє ядерну зброю, щоб знищувати супутники на орбіті. От про це що ви думаєте? Чи здатні росіяни справді щось таке зробити? І власне, чи наважаться вони це застосувати? О, мені здається, судячи з того занепокоєння, яке це викликало в США, і не тільки, вочевидь, є певні дані, вочевидь, їхня розвідспільнота поділилася цією інформацією, яка дає їм підстави ставитися до цього серйозно, принаймні на попередній стадії того, що Росія цим займається. Тобто ми тут не маємо недооцінювати ворога в тому сенсі, що вони дійсно ж працюють над різними там технологіями гіперзвукових, там і міжконтинентальних ракет, абсолютно різних торпед, які здатні цунамі викликати. Ну там дуже багато проєктів. І от дійсно можуть працювати над цим. А це загроза для всієї планети, до речі. Тому що наслідки треба уявити собі, тому що якщо б застосувати ядерну зброю в космосі проти супутника чи будь-якої іншої цілі, це може викликати ефект Кеслера. Коли кількість сміття космічного на орбіті зросте до такої межі, що використовувати супутники буде неможливо. І це вплине і на метеоумови, це вплине на зв'язок, це вплине на розвідку. Це, ну ви розумієте, маса проблем, які може викликати. І це взагалі вплине на неможливість використовувати космос на кілька десятків років з різною метою. Але ж, пане Олександре, і сама Росія тоді не зможе його використовувати? Безумовно, безумовно, і сама Росія не зможе. Тобто це загроза абсолютно для всіх, але не треба виключати, що Росія намагається таким чином шантажувати так само. Ну, тобто вони так само намагаються шантажувати Сполучені Штати і говорити і світ про те, що дивіться, ми зараз просуваємося, в нас таке є. Тому я думаю, що зараз дуже багато буде фактично заяв, ну, ми чуємо вже от президент України на прес-конференції з Еммануелем Макроном, так, спільно. І французький президент сказав, що Франція занепокоєна цим, і зараз треба буде вимагати якихось пояснень від Росії. Ну, він так сказав, от, власне кажучи, щодо цього питання. Але, ну, я вам скажу так, що взагалі ракети, які можуть збивати супутники, вони є. Вони є у США, вони є в Росії, в Китаї і в Індії. Але ніхто не говорить про те, що взагалі можна збивати ці супутники, тому що є договір про використання космосу. І тим більше не можна переходити межу з ядерним озброєнням.
Але це ще один крок Росії до ядерної ескалації, як би там не було. Ядерна зброя в Білорусі, тепер тут кроки. І зрозуміло, що тепер будемо чекати реакцію Заходу, яка вона може бути. Добре, ще про один фактор, який теж раніше вважали майбутнім, а зараз це вже реальність – дрони. Міністр оборони Рустем Умєров, він повідомив сьогодні, що коаліція дронів в рамках Рамштайну офіційно стартувала. Як ви оцінюєте значення цієї події, і, власне, особливо з огляду на заяву Генсека НАТО про мільйон дронів для України, перед тим він її виголосив. Коли оцей ефект від коаліції, на вашу думку, стане відчутним на лінії фронту? Це дуже важливо, дійсно, і це потрібна коаліція, тому що я не буду довго зупинятися на важливості дронів, оскільки багато хто вже розуміє і прекрасно оцінює, наскільки це важливо. І вони дійсно змінюють, трансформують поле бою понад те, поки нам десь не вистачає інших снарядів, наприклад, артилерійських, у нас активно працюють дрони і знищують ворожу техніку. І в будь-якому випадку наносить ворогові серйозні втрати. Тому це надзвичайно важливо. Зараз іде мова про те, що в рамках ось цієї коаліції дронів будуть не тільки вироблятися, але вони будуть вироблятися в значній кількості і мірі дрони, а й будуть вироблятися комплектуючі, запчастини, елементи, які необхідні для виробництва дронів. Тобто для того, щоб їх постачати, зокрема, в Україну, аби тут можна було виробляти Україною по тій задачі, яка стоїть на мільйон дронів. І не тільки в Україну, тому що деякі виробництва, вони знаходяться за межами нашої держави. В країнах НАТО це зрозуміло, там з певних безпекових причин. Тому це нарощування вже відбувається. Я можу сказати, що ця коаліція, вона вже працює, вона вже дає результати, просто вона розширюється. І вона точно працює швидше, ніж артилерійська коаліція, тому що часу на виготовлення дронів, безпілотних систем потрібно менше, ніж на виготовлення снарядів інших видів зброї. І другий момент. Це ще й створено для того, паралельно із навчальним центром в Бидгощі, в Польщі, якраз для того, щоб вже країни НАТО переймали досвід застосування дронів в російсько-українській війні, яким чином це відбувається, як ми їх застосовуємо, наскільки вони нам допомагають. І я можу сказати, що уже змінюються підходи навіть в Німеччині, в Бундесвері, які так само говорять про те, що дрони важливі, їх кількість треба збільшувати. Ну і виробництво для України, воно так само буде зростати. Тобто, я думаю, що мільйон дронів, про які говорять, це далеко не межа, і її можна розширити. Ну і все ж таки, хоч ви сказали, що ви не будете говорити про важливість дронів взагалі, але я хочу спитати, наскільки ефективною загалом є війна дронів, зважаючи на те, що Кирило Буданов нещодавно заявив в інтерв'ю, що безпілотники, вони не мають вирішальної переваги, не принесуть такої переваги жодній зі сторін. Ну так він принаймні вважає. І от у нашому сюжеті експерти теж сумнівалися, оскільки слабкість дронів – це їх радіосигнали, це може просто перетворитися на боротьбу реб двох сторін. А що ви думаєте з цього приводу? Знаєте, є вірус і антивірус. Так от, дрон – це завжди вірус, а реб – це антивірус. Антивірус ніколи не переможе вірус, в тому сенсі, що якщо поставити задачу постійно цей вірус змінювати, вдосконалювати, скажімо, шукати якісь пошуки, все одно найкраща антивірусна програма буде йти дещо позаду. Тому, в принципі, у дронів перспектива надзвичайно велика. Все просто залежить від того, що ми не можемо зупинятися. Розумієте, дрони – це постійний біг. Це навіть не ходьба, це біг. Тому що треба постійно бути на крок попереду від противника. От ми зараз воюємо з Росією, вони застосовують дрони і ми. Але ми маємо бути попереду. І вони багато в чому трансформують і змінюють уже поле бою порівняно з класичними силами. Я вам скажу, що дрони з найближчий рік вони збільшать ще свою перевагу, і ми побачимо, наскільки це важливо. Особливо на стадії, коли нам не вистачає подекуди десь боєприпасів. І плюс, дивіться, важливість, я ще на завершення скажу. У нас з'явилася своя стратегічна авіація. От те, що зараз там відбувається в Росії, летить по їхнім деяким об'єктам. У нас немає літаків, немає ракет, як є у ворога. Але в нас є дрони, які можуть долетіти. Ось така наша авіація. Чи має це вирішальний ефект? Поки що ні. Але час покаже.
Ну і ще одне хотів вас спитати, звісно, про Авдіївку. От наші збройні сили зараз вийшли звідти, оточення, за словами Сирського, не допустили. Ви, до речі, раніше казали, що вихід був питанням часу. Як думаєте, як це змінює оперативну ситуацію? Чи отримує ворог якусь перевагу, чи навпаки нам це дає якусь перевагу? Ну, по-перше, я хочу сказати, що це, вочевидь, єдине правильне рішення, яке могло бути із ситуації, яка розвивалася в Авдіївці, вихід. І дуже добре, що це сталося. Тобто це абсолютно правильне рішення нашого головнокомандувача, нашого командування, бо, скажімо так, умови були вже складні. Як тепер зміниться ситуація? Я сумніваюся, що Росія зараз зможе розвинути і надалі стрімкий наступ. Вони будуть пробувати далі просуватися. Ми відійдемо на більш, скажімо так, на інші оборонні позиції. Я допускаю, що мова буде йти не тільки про Авдіївку. Залежно від того, як буде розвиватись ситуація, сусідні з Авдіївкою позиції наших військ, можливо, так само їм доведеться відійти. Тому що ворог, відповідно, наблизиться, і вогневий рубіж наблизиться, і так далі. І тому будуть певні небезпеки. Тому буде відхід, можливо, не тільки Авдіївське угруповання військ, а далі фактично буде стабілізована лінія фронту, і ми вже будемо по цій лінії фронту фактично відбивати численні атаки ворога. Зараз мені видається, що найбільш гарячими напрямками, де ворог буде вести наступальні дії, це буде Куп'янський напрямок, район Часового Яру. Авдіївка на певний час стабілізується, але на цьому напрямку так само незабаром можуть такі штурмові дії поновитися. Але думаю, що вже в меншій мірі, ніж було в самій Авдіївці. Пане Олександре, дякую вам за, як завжди, цікаву аналітику. Я нагадаю, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.